територіальну цілісність України. Ми не повинні ходити, побиратися, і боротьба проти російської агресії в Україні – це не лише боротьба за територіальну цілісність України, а це боротьба за повагу до прав людини, за повагу до права, а не до права сили, повага до загальновизнаних кордонів. І це спосіб уникнення розв'язання великої війни в Європі. Адже якщо цю гангрену російської агресії не зупинити, як це було зроблена фатальна помилка в Грузії, коли Путіну дали можливість спокійно, без наслідків окупувати Грузію, то ця гангрена буде розростатися далі. Щодо законопроєктів, ми не бачили ті законопроєкти, які готує адміністрація президента. Коли він зайде, безумовно, ми детально його проаналізуємо і потім скажемо свою думку з цього приводу. Моє бачення звільнення Донбасу – це не може бути прямої військової відповіді сьогодні, тому що там російська армія стоїть, і пряме бойове зіткнення – це занадто великі жертви. Тому це має бути комбінована стратегія звільнення Донбасу. Потужні збройні сили, економічний розвиток, радикальний економічний розвиток, щоб гроші були в тому числі і на фінансування армії. Широкий антипутінський міжнародний фронт протидії московській агресії, посилення санкцій, радикальне посилення санкцій, щоб ціна для агресора була непідйомна, ціна за його агресію проти нашої країни, за неповагу до наших кордонів, під якими вони, до речі, самі підписались. 30 травня було 20 років підписання угоди великої, так званої, договору між Україною і Росією. Там Росія визнала кордони України, у тому числі і Крим, і Донбас. Сьогодні Росія, вчергове, як писав німецький канцлер Бісмарк, гарантії даної Росії не коштують паперу, на якому підписані. Сьогодні Росія, вчергове, окупувавши Крим, окупувавши частину нашого Донбасу, вчергове розтоптала навіть свій підпис під цими документами. Ви вже згадали про візит Порошенка до Штатів. Чого ще, які ще питання мають бути підняті, по-вашому, чого взагалі очікувати від зустрічі двох президентів Сполучених Штатів Америки і нашого? Від зустрічі двох президентів я очікую одного, що обоє президенти за результатами зустрічі вийдуть на прес-конференцію, і президент Трамп зробить заяву, що у відповідь на звернення України вони визнають Україну основним своїм союзником, вони готові укласти пряму військову угоду з Україною, і вони підтверджують гарантії Україні за Будапештським меморандумом. Тому що я пам'ятаю тут чудовий виступ віце-президента при Обамі тут в парламенті. 40 чимось хвилин був цей виступ і жодного слова про Будапештський меморандум. Жодного слова. От я очікую, що президент Трамп підтвердить відповідальність Сполучених Штатів і підтвердить ті гарантії, які Сполучені Штати давали Україні за Будапештським меморандумом. Це ключове. Якщо вони визнають Будапештський меморандум юридично зобов'язуючим документом, далі діють і наступні рішення, у тому числі укладення прямої угоди, визнання України прямим союзником поза НАТО, основним союзником поза НАТО і всі наслідки. Насправді цей візит надзвичайно важливий, тому що це успіх України, якщо цей візит буде успішним. Скажіть, а чому ви більше року не згадуєте про Рената Ахметова в своїх виступах? Почитайте мої виступи, от зараз згадую. А що треба згадати? Якщо у вас є факти, будь ласка, давайте. Ще вчора правоохоронці затримали охоронця вашого колеги Борислава Розенблата, ну, принаймні, так, як подавалася інформація, начебто на хабарі, начебто для двох народних депутатів, зокрема, самого пана Розенблата. Що ви щодо цієї історії знаєте і як ви її сприймаєте? Хай розслідують. Всі, хто живе нечесно, хто бере хабарі, мають відповідати і сидіть в тюрмі. Тут немає чого обговорювати. Я не бачу предмету для обговорення. Якщо водій народного депутата бере 200 тисяч доларів хабаря, хай пояснить, за що йому дали цей хабар. Тобто, ну, це очевидно, це має розслідуватися. Самі народні депутати називаються політичною розправою. Ну, я думаю, кожен українець хотів би, щоб з ним так розправляли щодня, носили по 200 тисяч доларів кожен день. Кожен українець хотів би мати гроші. Тому ми і добиваємося підвищення зарплат, створення робочих місць, радикальної зміни економічної політики, щоб не охоронцям народних депутатів по 200 тисяч доларів носили, а щоб кожен українець у місяць заробляв хоча б по 2 тисячі доларів, а не ті копійки, які пропонує уряд, піднімаючи зарплату мінімальну наступного року на 500 гривень. Що на 500 гривень можна купити? Вони гребуть мільярдами, а народу по 500 гривень на рік дають підвищення зарплати. Ми вважаємо це категорично неприйнятним, тому ми добиваємося встановлення мінімальної зарплати 5 тисяч гривень
на місяць із 1 жовтня. Знову 2018 року ще на 1500 гривень підвищення мінімальної зарплати, щоб менше 5000 гривень ніхто не отримав і жовтня місяця. Те саме з пенсіями. Коли вони говорять про пенсійну реформу, то пенсійна реформа – це не підвищення пенсійного віку і трудового стажу, а це підвищення зарплат, щоб людей були високі пенсії. Скажіть, новий проект закону про реінтеграцію або деокупацію Донбасу. Можливо, ви раніше вже відповідали, просто ми пізніше підійшли. Приходьте раніше. Чи знаєте цей проект закону, коли він з'явиться, можливо, в порядку денному? Чи долучалася ваша фракція до його розробки? Я хотів би побачити цей законопроект так само, як і ви. Тому що ми вважаємо, що треба надзвичайно активізувати зусилля по звільненню Донбасу і Криму. Криму. Давайте не забувати про Крим. Всі говорять про Донбас. Крим – це теж наша земля. Чому в мінських домовленостях немає Криму? Чому на переговорах немає Криму? Донбас і Крим абсолютно ідентично. Абсолютно має однаково бути відповідальність агресора за окупацію Донбасу і Криму. А то в мене складається таке враження, що хочуть розміняти Крим на Донбас. Може, хтось хоче, але я не дам розміняти. Бо я дуже любив відпочивати в Криму і своєю сім'єю, і я хочу туди вернутися, щоб і далі там відпочивати. І там мільйони українців, які сьогодні потерпають від анексії, від російського агресора, що на Донбасі, що в Криму. Пане Олеже, на сьогодні нема поки що того законопроекту. Які є законопроекти, які пріоритетні? Можете щось по цьому сказати? На нашу думку, пріоритет має бути один. Це створення робочих місць для українців, це підвищення зарплат, пенсій, це не дати роздерибанити землю, підняти пенсійний вік і позакривати лікарні. Пріоритети, щоб людина, щоб українець жив в своїй країні як господар. І щоб вільно дихав в своїй країні, а не їхав за кордон по заробітки. Серед тих законопроєктів, які сьогодні на порядку? Зараз ознайомлюся. Дякую вам. Стосовно тарифів, можете кілька слів сказати? Почули ми Олега Ляшка, лідер радикальної партії, фракції у Верховній Раді.